Привіт, малята! З вами гурт «Кімната Гретхен» і наша традиційна рубрика «Пізнаваємо світ» разом з Віталіком. Колізей – це така велика мазана хата в центрі італійської столиці. Колись, дуже давно, в древні часи, на ринзі Колізею рубали голови один одному раби, яких називали гладіатори. А тепер в Колізеї найбільші свої тусовки проводить католицька церква на чолі з папою Римським. А ви знали, що в Києві також є свій Колізей? Ні. Для нас це також було сюрпризом, і саме тому ми якнайшвидше хочемо потрапити в Київ і побачити його на власні очі. І, звичайно, побачитися з вами на нашому виступі в рамках фестивалю «Колізей Фест», який відбудеться на арт-майданчику з такою хрестоматійною назвою 16 і 17 травня. Раді будемо бачити вас на «Колізей Фест», ваші кімната Гретхен. Па-па!